Уже навесні може набрати чинності Азовський пакет санкцій проти Росії. Новини з цього приводу з'являлись протягом усього тижня. Перші офіційні дискусії про санкції за агресію в Азовському морі та Керченській протоці відбудуться у понеділок у Брюсселі під час зустрічі на рівні міністрів закордонних справ Євросоюзу. Йтиметься про обмежувальні заходи щодо людей та компаній, які пов'язані з нападом на українські кораблі. Зокрема, і проти суди, які ухвалювали рішення про тримання під вартою захоплених морів. Тим часом американські законодавці підготували свій проєкт санкцій проти Росії. Це вже не перша спроба сенаторів Грема та Менендеса збільшити тиск на Москву. Пропонують жорсткі обмеження участі у нафтогазових проєктах з росіянами та інвестицій у державний борг Росії. Лише навіть обговорення цієї ініціативи спровокувало падіння рубля та біржових індексів у Москві.